Якщо за неї сильно дергнути, я сама не можу сильно за неї смикнути, то у неї зміняться очі. Поміняються глаза. Поліні Козенковій 9. У дівчинки від народження діагноз СМА – спинальна м'язова атрофія. Це невиліковне генетичне захворювання. З роками стан Поліни погіршується, каже мама Світлана Гладкова. Вона слабіє з кожним місяцем. Вона слабшає з кожним місяцем. І сколіоз, сильне викривлення хребта. Лікарі кажуть, що потрібна термінова операція. Позвоночника, і врачі кажуть, що необхідна вже операція в срочному порядку. Тут Поля уроки робить. Допомогти дівчині можуть у Німеччині. Операція з виправлення хребта коштує 71 тисячу євро. Мати говорить, зібрали приблизно п'яту частину. Історію Поліни з соцмереж дізналася Анна Сайфуліна. Вона організувала фотовиставку «Невидимі». На фото діти з паліативними захворюваннями і з невиліковними хворобами та травмами, отриманими під час пологів. Рядом з кожним з нас. Поруч з кожним з нас по сусідству живе така сім'я, але ми часто не помічаємо або намагаємося не помічати їх існування. Насправді це неймовірні люди. Потрясаючі люди. Виставка почалася у вересні, продовжили її до 17 жовтня. За цей час зібрали понад 85 тисяч гривень, розповідає мама Поліни. Окрім операцій, необхідна і постійна реабілітація. Лікування СМА у Харкові – це попереджувальні та профілактичні заходи, розповідає лікар Поліни Андрій Шатило. На сьогодні таких засобів, які б зробили хворого на СМА здоровим, щоб він встав і забув про цю хворобу, їх не існує ніде. Є новітні засоби, які або зупиняють хворобу, або модифікують її. Програм, які б надали ці ліки, у Харкові немає. Мама Поліни неодноразово надсилала запити до обласної адміністрації щодо отримання зареєстрованого препарату, на що отримувала листи з відмовою за підписом заступника директора обласного департаменту охорони здоров'я Геннадія Бондарчука. Щоб хворі на СМА могли отримати інший препарат за програмою розширеного доступу, місцева влада має підписати меморандум про співробітництво із фармацевтичною компанією-виробником. Сьогодні в області на СМА хворіють 24 людини, каже голова благодійного фонду «Діти зі СМА» Віталій Матюшенко. Власне, якщо вони підпишуть цей меморандум, то вони якимось чином муситимуть все-таки закладати кошти. Але це безумовна програма, вона не може бути поставлена в залежність, чи є меморандум, чи нема. Це я теж малювала хмарку. Ось таку. Після операції Поліна хоче навчитися танцювати хіп-хоп та кататися на роликах. Розповіла, ким хоче стати у майбутньому. Ігровим дизайнером. Я хочу створювати ігри. Я хочу створювати ігри, щоб ці ігри всім сподобалися. Марина Сметана, Антон Калита та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.